Один з коней, з яким був інцидент в центрі, це кінь Елегія. 2 роки тому ця кремезна тварина також послизнулася на бруківці взимку в Упряжі. Від того ніхто не застрахований, запевняють конюхи. Таке стається не обов'язково від голоду і умов утримання. Тож громадськість зібралася група людей, всі почали сваритися, кричати. Ніхто щось не сказав, що от люди падають під час гололіду, тому що наші дороги не посипаються належним чином. Всі зразу почали замучили бідного коня. Ось фото зовсім свіжого інциденту, який трапився знову ж таки в центрі міста. Світлини зробили перехожі минулого вікенду в середмісті Львова. Соцмережі просто вибухнули гнівними коментарями львів'ян. У Відні я була кілька днів і бачила, що коней, котрі їздять в каретах, там напувають і годують протягом дня. У Львові жодного разу не бачила, хоч кожного дня буваю у центрі. Коні нормально переносять працю, але потрібні спеціальні умови – годування і дуже багато води. Один із кучерів каретного двору, які організовують кінні прогулянки у Львові, показує геть стерті підкови. Каже, таке з ними стається лише за 2 тижні човгання по бруківці. Тож нічого дивного у тому, що кінь послизнувся, конюх не бачить. Як і спростовує небелиці, чому йде піна з рота тварини. Вона пережовує і нервується, і виділяється піна. Не від того, що вона хоче їсти. Я вже казав, що я буду відро тримати. І от люди будуть приходити, чому піна йде, я зразу буду предлагати коневу воду, щоб мені вже треба, я вже замучився об'ясняти все. Натомість у ратуші кажуть, кінні прогулянки – це традиція багатьох міст Європи. І забороняти кінних екіпажів наміру не мають. Однак на бурхливу реакцію львів'ян щодо того, як фірман здіймав коня на ноги, зреагували миттєво. Підприємців, які возять туристів в каретах, викликали на килим. Традиція у Львові є, але важливо розібратися в конкретно даному випадку. Вони надали свої пояснення і зараз триває аналіз, яким чином буде виходити з цієї ситуації. Тому що у нас є дуже жорсткі вимоги. Тобто ми не дозволимо, аби хтось собі робив бізнес на знущанні над конями. Львівський виконком дає дозвіл на таку підприємницьку діяльність 1 раз на рік. На сьогодні такі документи мають 2 конюшні. Якщо провину конюхів таки доведуть, договір розірвуть дочасно або не продовжать його наступному році. Віталій Кубліков, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.